І боротьба за бурштин. На Рівненщині розгортається справжня війна за контроль над видобутком цього мінералу. За кілограм сонячного каменю на чорному ринку можна отримати від 800 до 1000 доларів США. Замість святкування на День перемоги у лісах Полісся стріляли. Місцеві селяни проганяли озброєних спортсменів, які заявили свої права на родовище. За даними міліції, у лікарню потрапили троє, але люди говорять про більшу кількість жертв. За фактом замаху на вбивство вже порушили кримінальну справу. Хто і за що бореться, дивіться далі в сюжеті. Це одне з найбільших родовищ бурштину. Раніше його контролювали так звані великі люди. Вони пішли водночас із Януковичем. Тепер хочуть повернутися, кажуть селяни. Озброївшись лопатами, люди підбирають із родовища залишки розкоші. Ті, хто контролював промисел до лютого, все найцінніше вже вивезли. Масово мили тут. Це вони ще там підготовляли ту площу вже. Там Шарка командував, і синок Януковича. А цей кусок, це вони тут мили, то вони мільярди вхопили. Напередодні великі люди прийшли і заявили про свої права. Це призвело до конфлікту. З одного боку близько сотні озброєних молодиків, з іншого 4000 місцевих жителів. Непроханих гостей таки випровадили, а 4 їхні вантажівки спалили, розбили десяток дуже дорогих машин. Останнім часом почали знову появлятися ті люди, які раніше займалися видобутком бурштину, і народ піднявся проти них. Біля бази, де, за словами селян, ховалися заїжджі спортсмени, місце розбірок. Там багато документів, іконки з благословенням Кирила і друкована продукція правого сектора. З партії регіонів. Да. Ми приїхали і говорять, що це їхня земля. І вони там написано, що правий сектор всі. Правий сектор, ну то не правий сектор. Вони подставні є. Їх вчора ми виявили важкі руські навіть були. На місці знайшли і візитки нардепа, президента Федерації боксу Володимира Продивуса. Його бачили разом зі спортсменами, всі, крім головного районного міліціонера. Я не можу стверджувати, що був народний депутат. Послухав, я його особисто не бачив, я не можу стверджувати, що це був народний депутат. А от як свою присутність на місці подій пояснив сам Володимир Продивус. Стверджує, виступав як третейський суддя. Мовляв, люди покликали його захистити, підтвердити їхнє право на працю і заробіток. 16 візитерів забрали до райвідділку, потім перевезли в Рівне. Але за нашою інформацією затримали тільки одного. У спроби встановити законність люди в Старлинському районі не вірять. Менти кришували, але з бандитами разом вони пов'язані. Місцеві жителі вирішили, тепер бурштин видобуватимуть без покровителів так званого даху. Щоправда, активісти у Сарнах впевнені, набіги на родовища в стилі 90-х продовжаться, доки видобуток не легалізують. Поки будуть приїжджати всякі різні кришувателі, поки місцеві не зрозуміють, що якщо вони перестануть платити за цю дань, то можливо вже можновладці задумаються, чи варто. А поки мільярди гривень осідають в кишенях ділків та чиновників, люди ризикують життям, захищаючи можливість видобувати бурштин. Унікальний поліський камінь все частіше відвозять у Китай і Європу, а гектари лісів перетворюються на місячний пейзаж. Олександр Казакова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.